Перше, що я зробив, поклав голову просто під вентиляційний отвір у середині частини судна. Коли я зняв покришку, з отвору знялася видима хмаринка, щось на кшталт ріденького туману, клуб прозорої пари. Повітря, що виходило звідти, було гаряче і мало важкий, сажевий, парафіновий запах. Я вдихнув і тихенько поставив покришку назад. Нема сенсу душитися. Наш вантаж горів. Наступного дня він уже задимів по-справжньому. Бачите, цього і слід було чекати, бо хоча наше вугілля належало до безпечного сорту, його стільки разів пересипали, і пересипаючи там подрібнили, що тепер воно більше скидалося на ковальське вугілля. Крім того, ще й намокло, і то не раз. Коли ми забирали його зі старого корабельного корпусу, ненастанно лив дощ, а тепер під час довгого переходу вугілля нагрілося, і це була ще одна причина спонтанного займання. Капітан скликав нас до своєї каюти, розстелив карту на столі і видавався пригніченим. «Ми недалеко від узбережжя Західної Австралії», – мовив він. «Але я думаю йти до порту призначення. Крім того, цей місяць штормовий, тож ми просто йтимемо до Бангкока і боротимемося з вогнем. Нема сенсу приставати до якогось берега, якщо ми всі засмажимось. Але спершу спробуємо задушити це кляте займання нестачею повітря». Ми спробували. Задраїли геть усе. А корабель однаково курився. Дим і далі виходив крізь непомітні шпарини. Проповзав крізь переборки і перекриття. Якимсь незбагненним чином сочився тут, там і всюди тонесенькими цівками, невидимим серпанком. Він наповнював кают-компанію, бак, отруював закриті палубні приміщення. Його можна було відчути навіть на Гротреї. Ми зневірились, займання годі й було задушити. Ми вирішили спробувати гасити водою і відкрили люки. Величезні клуби білого, жовтого, густого, масного, задушливого диму піднялися аж до клотиків. Усі втекли на корму. Потім отруйну хмару здуло, і ми повернулися до праці в диму, що був тепер не густіший за дим звичайного фабричного комина. Ми поставили помпу для напускання води, розгорнули кишку, але вона одразу розірвалася. Що ж, вона була не молодша за корабель, доісторична кишка, яку годі залатати. Потім ми взяли слабеньку помпу для вибирання води з форпіка, лили воду відрами і спромоглися з часом залити в головний люк чимало води з Індійського океану. Яскравий струмінь спалахував на сонці, падав на шар білого повзучого диму і зникав на чорній поверхні вугілля. Вгору виривалася пара впереміж із димом. Ми лили солону воду, мов, у бездонну бочку. То була наша доля – помпувати на тому кораблі, помпувати з нього і помпувати в нього, спершу вибираючи воду з корабля, щоб урятувати життя і не втопитись, ми тепер гарячково заливали його водою, щоб урятувати життя і не згоріти. А корабель і далі повз, зроби або помри за тихої погоди. Небо було напрочуд чисте, навдововижу блакитне. Море гладесеньке, синє, прозоре та іскристе, наче коштовний камінь, простиралося на всі боки і заполонило весь обрій, немов уся земна куля стала одним самоцвітом, колосальним сапфіром, єдиною гемою у формі планети. Посяяв у тих неозорих спокійних вод, Юдея ковзала непомітно, закутана млявими і нечистими випарами, ледачою хмаркою, що легенька і повільна дрейфувала в підвітряний бік, отруйною пеленою, що сквернила пишноту неба і моря. Увесь той час ми, звичайно, не бачили.
Ми боролися з пожежею, і вели корабель так обережно, немов нічого не сталося. Стюарт готував страву і прислуговував нам. Зрешти 12 чоловік, 8 працювали, поки 4 спочивали. Кожен ставав на вахту, навіть капітан. Утвердилася рівність, і якщо не зовсім братерство, то багато приязні. Інколи хто-небудь, виливаючи повне відро води в люк, вигукував «Уперед, до Бангкока!» і решта сміялася. А загалом ми були мовчазні і поважні, і спраглі. Ох, які спраглі! А воду треба було ощадити. Суворе паювання, корабель курився, сонце пекло, подайте пляшку. Ми спробували все, навіть намагалися докопатися до вогню. Марно, звичайно. Ніхто не міг лишатися внизу понад хвилину. Магон, що спустився першим, зомлів, а матрос, який пішов за ним, зомлів теж. Ми витягли їх на палубу. Потім я скочив униз, щоб показати, як легко там можна працювати. На той час моряки порозумнішали і задовольнилися тим, що витягли мене ланцюговим гаком, прив'язаним, мабуть, до держака мітли. Я нікому не пропонував піти і забрати мою лопату, що лишилася внизу. Ситуація гіршала. Ми спустили на воду баркас, був готовий до спуску і другий човен. Ми мали ще й третій, завдовжки 4,5 метри, але він був у безпеці на кормі на шлюпбалці. А потім, слухайте, диму раптом поменшало. Ми подвоїли наше зусилля, заливаючи дно корабля. За 2 дні диму не стало взагалі. Кожен широко всміхався. Це сталося в п'ятницю. В суботу ніякої роботи, але, звичайно, вітрила були напнуті. Моряки вперше за 2 тижні прали одяг та відмивали обличчя. Їм зготували святковий обід. Вони зневажливо говорили про спонтанне займання і натякали, що саме вони – хлопці, які поклали край пожежі. Ми всі почувалися так, немов кожен з нас успадкував велике багатство. Але моторошний запах горілого і далі висів навколо корабля. Капітанові Бієрду позападали очі та щоки. Раніше я ніколи не помічав так гостро, який він скручений і згорблений. Разом із Магоном він пильно походжав навколо люків і вентиляційних отворів, принюхувався. Мене раптом вразило, що й бідолашний Магон дуже і дуже старий. Ну, а я був утішений і пишався, немов допоміг виграти велику морську битву. О, молодість! Ніч була лагідна. Вранці повз нас проплив корабель, чий корпус ховався за обрієм. То був перший, побачений за багато місяців, але ми нарешті наближалися до суходолу. До Яванської голови було близько 190 миль, і то майже прямо на північ. Наступного дня я мав стояти на палубі на вахті від 8 години до 12. За сніданком капітан зауважив: «Дивно, як той запах тримається навколо кают-компанії». Близько 10 години, коли помічник капітана був на юті, я на мить спустився на головну палубу. Позаду грочщоглий стояв столярний верстат. Я зіперся на нього, посмоктуючи люльку, і столяр, молодий хлопець, озвався до мене: «Думаю, ми впоралися дуже добре, правда?» Але цієї миті я з досадою помітив, що той йолоп намагається нахилити верстат. «Не треба, Тесле», – чемно проказав я і негайно усвідомив дивне відчуття – якусь абсурдну ілюзію. Мені здалося, ніби якимсь чином я опинився в повітрі. Я почув, як усюди навколо мене, немов хто видихнув надовго затримане повітря, немов тисяча велетнів одночасно сказали:
Тоді що це? Якась катастрофа? Підводний вулкан? Вугілля? Газ? Господи, ми вибухнули. Всі загинули. Я падаю в кормовий люк. Я бачу полум'я в ньому. Вугільний пил, підвищений у повітрі трюму, вмить вибуху став темно-червоним. Як оком моргнути за безкінечно малу частку секунди від першого нахилу верстата, я вже простерся всім тілом на вугіллі. Підвівся і вибрався так швидко, немов відскочив. Палуба перетворилась у пустку розтрощеної деревини, що лежала хрест-навхрест, неначе дерева в лісі після бурі. А переді мною висіла величезна завіса з брудних клаптів, роздертий на смужки грот. Я подумав, щогли падатимуть просто на мене, і, тікаючи від них, метнувся на всіх чотирьох до трапу на ют. Першим, кого я побачив, був Магон з круглими виряченими очима, роззявленим ротом і довгим сивим волоссям, що стояло сторч навколо голови, мов срібний ореол. Він саме збирався зійти вниз, як видовище головної палуби, що зворухнулася, піднялась угору, а потім обернулася в тріски перед його очима, змусила його закам'яніти на верхній сходинці. Я дивився на нього, не маючи віри своїм очам, а він дивився на мене з якоюсь дивною приголомшеною цікавістю. Я не знав, що не мав волосся, не мав брів та вій, що мої юні вуса згоріли, обличчя почорніло, одна щока розірвана, ніс розбитий, а з підборіддя тече кров. Я згубив капелюха, одного черевика, а сорочка стала дрантям. Цього всього я не помічав. Я здивувався, що корабель досі на плаву. Палуба юта ціла, а найбільше, що бачу когось живого. Крім того, мене страшенно вразили спокій неба і тиша моря. Мабуть, я сподівався побачити, як вони здригаються від жаху. Подайте пляшку. Потім почувся голос, що долинав невідомо звідки. З повітря, з неба. Годі було вгадати. Тепер я побачив і капітана, вже божевільного. «Де стіл?» – з кают компанії, бадьоро запитав він мене. І таке питання з його вуст було страхітливим ударом. «Розумієте, я щойно пережив вибух. Мною аж тіпало від цього. І я не зовсім був певен, чи я справді живий». Магон затупотів обома ногами і гаркнув на капітана. «Боже, праведний, невже ви не бачите, що палубу висадило в повітря?» А я віднайшов свій голос і забурмотів, немов усвідомивши велике службове недбальство. «Я не знаю, де стіл із кают-компанії». То все було наче безглуздий сон. «І знаєте, чого далі захотів капітан?» «Що ж, хотів, щоб ми прибрали сміття з рей». Дуже тихо, неначе занурившись у думки, наполягав, що треба навести лад на нижній реї фокщогли. «Я не знаю, чи є хто живий», – мовив, мало не плачучи, Магон. «Звісно», – додав він лагідно, – «їх буде досить, щоб прибрати сміття з фокщогли». Старий капітан був, здається, у своїй каюті і накручував хронометри, коли струс від вибуху повалив його. Йому одразу здалося, як він розповідав згодом, ніби корабель ударився об щось, і він вибіг у кают-компанію. Там він побачив, що стіл кудись щез. Коли палубу висадило вибухом, стіл провалився вниз, у лазарет, звичайно. Там, де ми снідали того ранку, капітан побачив лише величезну діру в підлозі. Це видалося йому таким украй загадковим, так незмірно приголомшило його, що почути і побачене потім, коли він піднявся на палубу, було в порівнянні зі щезлим столом просто дрібницею. Але зауважте, він одразу помітив, що за штурвалом нікого немає і що барк зійшов із курсу, а його єдиною думкою було поставити ту жалюгідну, обдерту, безпалубну, закурену шкаралу.
Так, перше, що ми зробили, прибрали Реї від того мотлуху. Нікого не вбило і навіть не покалічило, але кожному більш-менш дісталося. Якби ви бачили їх, дехто був у лахмітті, з почорнілим обличчям, наче кочегар або сажотрус, і був голомозий, немов пострижений наголо, хоча насправді обгорів до самої шкіри. Інші, що були внизу, прокинулись, випавши з ліжок, які перекидалися, і тепер раз по раз здригалися і стогнали, навіть коли ми взялися до роботи. Але всі працювали. Та ліверпульська команда для складних випадків мала в собі щось справжнє. Як свідчить мій досвід, ліверпульці завжди мають його. Саме море надає їм той стрижень своєю безмежністю і самотністю, що огортає їхні темні флегматичні душі. Ох, що ж ми шпорталися, повзали, падали, обдирали собі гомілки серед потрощеного дерева, стягували уламки. Щогли стояли, але ми не знали, наскільки вони могли обвуглитися знизу. Море було майже спокійним, але з заходу набігали довгі хвилі, і корабель хитався. Щогли могли впасти будь-коли. Ми з острахом поглядали на них. Годі було передбачити, в який бік вони падатимуть. Потім ми відійшли на корму і озирнулися. Палуба стала нагромадженням дошок, що лежала мішма та стояла сторч, і різноманітних уламків потрощеного дерева. Щогли височили над тим хаосом, мов великі дерева над сплутаним підліском. Проміжки в цій масі уламків були заповнені білуватою млявою, ворожкою масою, чимсь на кшталт масного туману. Дим невидимого вогню з'явився знову, здіймався, наче отруйна густа мла над долиною, повною сухостою. Де-не-де серед маси трісок уже курилися вгору ледачі стовпчики диму. Іноді якась колода, що стриміла сторч, скидалася на стовп. Половина бар'єру, що стояв навколо підніжжя щогли, пролетіла крізь фок. І небо клаптем пишної блакиті синіло серед непристойно брудного вітрила. Кілька збитих докупи дошок упали в поперек планшира, висунувшись одним краєм за борт, неначе трап, що вів нікуди. Трап, що вів до глибокого моря, вів до смерті і, немов, запрошував вас одразу ступити на дошки і покласти край нашому сміховинному клопоту. І все-таки повітря, небо, якийсь дух, щось невидиме, вітало корабель. Хтось здогадався глянути за борт, і там виявився стерничий, що з опалу стрибнув у воду, а тепер прагнув повернутися назад. Він кричав і плив жваво, неначе русалка, тримаючись на рівні з кораблем. Ми кинули йому линву. І тепер він стояв серед нас, стікав водою і був, мов, прибитий. Капітан відступив йому штурвал і, ставши поодаль, упевшись ліктем у планшир і підперши рукою підборіддя, тужливо поглядав на море. «Що далі?» – запитували ми себе. А я собі думав, ну, це вже щось. Чудово, цікаво. Що трапиться далі? О, молодість! Раптом Магон побачив далеко за кормою пароплав. «Ми ще можемо щось зробити з нашим кораблем», – проказав капітан Бієрт. Ми підняли два прапорці, які міжнародною мовою моря сповіщали: «Пожежа на борту, потребуємо негайної допомоги». Пароплав швидко став більшати і невдовзі повідомив двома прапорцями на фок-щоглі: «Йду вам на допомогу». За півгодини він порівнявся з нами, підпливши з надвітряного боку. Був на відстані голосу і потихеньку рухався, зупинивши двигуни. Ми втратили самовладання і збуджено кричали всі разом. «У нас стався вибух!» Чоловік у білому шоломі на капітанському містку крикнув: «Так, усе гаразд, гаразд!»
і кивав головою, всміхався та заспокійливо махав рукою, як перед купкою наляканих дітей. Одну шлюпку спустили на воду, і вона поплила до нас, загрібаючи довгими веслами воду. Похитуючись на них, налягали четверо веслярів. Тоді я вперше побачив малайських моряків. Відтоді я вже знаю їх, але тоді мене вразила їх незворушність. Вони стали під бортом, і навіть Баковий, що стояв і тримався багром за вантигрот щогли, не зволив підняти голови, щоб поглянути. Я думав, що люди, які пережили вибух, заслуговують більше уваги. На палубі піднявся невисокий, сухий, як тріска, і вправний, мов мавпа, чоловік. То був перший помічник капітана пароплава. Він кинув швидкий погляд і вигукнув: «О, хлопці, вам краще забиратися звідси». Ми мовчали. Якийсь час він розмовляв сам на сам із до Анджера, або, якщо можна, до Батавії, де ми зможемо погасити пожежу, відкривши кінгстони, а потім попливемо далі, до Бангкока. Старий видавався збудженим. «Ми ще допливемо», – прикрикнув він суворо на Магона і грізно махнув кулаком до неба. Ніхто не озивався. Опівдні пароплав узяв нас на буксир. Він плив попереду, охайний і високий, а те, що лишилося від Юдеї, пливло слідом на буксирній линві завдовжки 70 морських сажнів, пливло швидко, наче хмаринка диму з верхівками щогл над нею. Ми подерлися на щогли згортати вітрила. На реях ми кашляли і намагалися не зачепитися за що-небудь матнею. Чи ж можна уявити собі, як ми охайно згортаємо вітрила корабля, приреченого не доплисти нікуди? Серед нас не було нікого, хто б не думав, що будь-якої миті щогли можуть упасти. Згори через дим ми не бачили корабля, тож моряки працювали обережно, згортаючи та ущільнюючи вітрила рівномірними рухами. «Гей, на горі! Згортайте, як для гавані!» – кричав знизу Магон. «Ви собі уявляєте? Не думаю, що бодай хто-небудь із тих хлопців сподівався спуститись униз звичайним способом. Коли ми згорнули, я чув, як вони кажуть один одному: «Ну, я думав, ми впадемо за борт однією купою, з реями та всім іншим, хай йому біс, якщо не думав». «І я так думав», – утомлено відповів інший побитий і перев'язаний голодранець. І зверніть увагу, то були люди без прищепленою муштрою звички послуху. Комусь зовні вони могли б видатися зграєю звичайних покидьків, яким уже немає поправи. Що спонукало їх працювати? Що змусило їх коритися мені, коли я, добре розуміючи, яка це морока, двічі наказував їм розгорнути фок, щоб спробувати згорнути його краще? Що? Вони не мали професійної репутації, їх ніхто не ставив за взірець, ніхто не хвалив. То не було й чуття обов'язку, вони всі досить добре знають, як можна ухилитися, справити ледаря, обминути, якщо мали таке бажання, і здебільшого вони мали. Невже їх посилали туди 2 фунти і 10 шилінгів за місяць? Вони вважали, що їхня платня і наполовину недостатня. Ні, вони мали щось у своїй душі, щось природжене, витончене і незнищенне. Я не стверджую, що команда французьких чи німецьких моряків торговельного флоту не виконувала б цього, але сумніваюся, чи виконувала б так само. Їхнім діям була властива завершеність, щось несхитне, мов принцип, і вправне, мов інстинкт.
вияв чогось потаємного, прихованого, того дару до добра чи до зла, який становить расову відмінність і формує долю націй. Увечері того дня, о 10-й годині, ми вперше, відколи боролися з пожежею, побачили полум'я. На буксирі ми пливли швидко, і це роздмухувало вогонь, що лише жеврів. Попервах з'явився синій промінчик, сяючи нижче від зруйнованої палуби. Він похитувався інколи, розриваючись, здавалося, ворушився і повз, наче світлячок. Я перший помітив його і сказав Магонові. «У такому разі гра скінчилася», – мовив він. «Нам краще знятися з буксира, бо корабель вибухне зненацька на всі боки, а ми і втекти не зможемо». Ми заходилися кричати і бамкали в дзвін, щоб привернути увагу. Але пароплав і далі тягнув нас. Зрештою ми з Магоном поповзли вперед і розрубали линву сокирою. Не було часу розплутувати кріплення. Повертаючись на ют, ми бачили, як червоні омахи лижуть купи трісок під ногами. Звичайно, на пароплаві дуже скоро помітили, що линва впала у воду. Пароплав гучно засвистів, його вухи крутнулися широкою дугою, і він підплив близенько до нас і став поряд. Ми всі збилися тісним гуртом на юті і дивилися на нього. Кожен узяв із собою якийсь клуночок або торбу. Зненацька конічне полум'я з закрученим верхом шумило. «Нумо, до нас!» – гукнув капітан Неш. «Мерщій, у мене на борту мішки з поштою. Я відвезу вас і ваші човни до Сінгапура». «Дякую, ні», – відповів наш капітан. «Ми повинні побачити загибель корабля». «Я не можу стояти довше», – кричав Неш. «Знаєте, пошта?» «Так, так, у нас усе гаразд». «Чудово, я розповім про вас у Сінгапурі. Прощавайте». Він помахав рукою. Наші моряки тихо поклали клунки, пароплав рушив уперед, і тільки-но випливши з освітленого кола, одразу зник з очей, бо полум'я, що вже шаленіло, засліплювало нас. Тоді я вже знав, що вперше побачу схід, як капітан маленького човна. Я думав про це чудово, та й вірність старому кораблеві теж чудова. Ми повинні побачити його загибель. О, розкішна молодість! О, вогонь юних літ! Ще чарівніший за яскраве палахкотіння корабля. Вогонь, що відкидає магічне світло на широку землю, скаче сміливо до небес, а потім його гасить час, ще жорстокіший, нещадніший, невблаганніший, ніж море вогонь, схожий на осяяний полум'ям корабель серед глупої ночі. Старий капітан своїм характерним лагідним і несхитним тоном застеріг нас, що частина нашого обов'язку – врятувати, щоб показати страховим агентам якомога більше корабельного майна. Отже, ми пішли працювати на корму, а охоплена полум'ям носова частина – давала нам удосталь світла. Ми набрали повно всякого сміття. Чого ми не врятували? За старий барометр, прикріплений абсурдною кількістю болтів, я мало не заплатив своїм життям. Мене огорнув раптовий викид диму, і я вчасно втік. На кораблі були різні припаси. Сувої – полотна, бухти – линв. Тож корма скидалася тепер на морський базар, а човни захарастили аж до планширів. Здавалося, ніби старий капітан прагне забрати з собою якомога більше речей із першого судна, яким він командував.
Він був напрочуд спокійний, але вочевидь розгублений. Чи повірите ви, він хотів узяти в баркас шматок старої линви стоп-анкера і сам стоп-анкер. Ми шанобливо промовили «Так-так, сер», і спокійнісінько кинули той якір за борт. Та сама доля спіткала важку медичну скриню, два мішки зеленої кави, бляшанки фарби, уявіть собі фарби, і багато інших речей. Потім мені наказали йти з двома моряками на човни, складати речі і підготувати їх до миті, коли настане слушна пора покинути корабель. Ми все розклали, поставили на баркасі щоглу для нашого капітана, що відповідав за цей човен, і я не присів ні на хвилину. Обличчя мені пекло, кожна кінцівка боліла так, немов була зламана. Я відчував кожне своє ребро і міг заприсягтися, що скрутив собі хребет. Човни, що були далеко за кормою, перебували в глибокій тіні, тож навкруги я всюди бачив осяяне пожежею кружало води. Ясне велетенське полум'я здіймалося просто вгору. Вогонь гуготів, здавалося, ніби шарудять крила, гуркоче грім. Щось тріщало, вибухало, з конусу полум'я розліталися вгору іскри, адже людина народжується для поневірянь, для кораблів, які течуть, і кораблів, які горять. Корабель стояв бортом до хвиль і до вітру, який дув тоді ледь помітного подуву. І мене непокоїло, що човни не трималися за кормою, де були в безпеці, а вперто підлізали під скіс корми, а потім ставали вздовж борту. Вони небезпечно билися об нього і стояли близько до вогню, бо корабель напливав на них. Крім того, завжди існувала небезпека, що будь-якої миті щогли можуть упасти на бік. Я зі своїми двома човнярами, веслами і баграми намагався тримати човни якомога далі від корабля. Але перебувати в постійній напрузі стало просто нестерпно, бо ж не було ніякої причини, чому ми не повинні одразу й рушити». Ми не бачили людей на борту і не могли уявити собі, що спричинило затримку. Мої моряки стиха лаялись, а я був змушений не тільки виконувати свою частку роботи, а й стежити, щоб вони не припиняли її, бо вони всякчас засвідчували схильність просто лягти і махнути на все рукою. Нарешті я вигукнув: «Гей, на палубі!» І чиясь голова визирнула за борт. «Ми вже готові», – проказав я. Голова зникла і дуже скоро показалася знову. «Сер, капітан каже, що все гаразд і щоб ви тримали човни поодаль від корабля». Минуло півгодини. Раптом почувся страхітливий шум, скрегіт, брязкіт ланцюга, сичання води, і мільйони іскор сипанули в тремкий стовп диму, що височив над кораблем, хилячись трохи вбік. Кат-балки згоріли, і два розпечені до червоного якорі шубовснули у воду, потягши за собою 200 морських сажнів червоного ланцюга. Корабель здригнувся, полум'я захиталося, немов ладне згаснути, і стеньга фок-щогли впала вниз. Вона летіла, наче вогнений спис, пішла під воду і миттю випірнула на відстані весла від човнів і тихо попливла дуже чорна серед осяйного моря. Я знову гукнув на палубу. Трохи згодом якийсь моряк несподівано приязним, але приглушеним тоном, немов намагався говорити зі стуленими вустами, повідомив: «Уже йдемо, сер!» І зник. Довгий час я не чув нічого, крім гулу та тріскоту пожежі. Чулися ще якісь свистячі звуки. Човни підскакували, смикаючи фаліні, грайливо набігали один на одного, билися бортами або, незважаючи на всі наші зусилля, завертали всією в'язкою під борт корабля. Мені рвався терпець, і, видершись по линві, я виліз на борт через корму.
Там було ясно, як у день. Ставши на палубу, я побачив перед собою страхітливу пелену вогню, а жара спершу видавалася нестерпною. Капітан Бірд, підібгавши ноги, підклавши одну руку під голову, спав на диванній подушці, принесеній із його каюти. На його обличчі вигравали відблиски пожежі. А знаєте, що робила решта? Сиділи на палубі навколо відкритого ящика, їли хліб та сир і пили з пляшок міцне пиво. На тлі полум'я, що витанцьовувало несамовитими омахами над їхніми головами, моряки видавалися у своїй стихії, мов саламандри, і були схожі на зграю відчайдушних піратів. Вогонь іскрився в білках їхніх очей, вилискував на клаптях білої шкіри, що видніла крізь подерті сорочки. Кожен мав на собі сліди битви – забинтовану голову, підв'язану руку, смужку брудної ганчірки навколо коліна, і кожен мав пляшку між ногами і шматок сиру в руці. Магон підвівся. Зі своєю гарною, не дуже мудрою головою, гачкуватим профілем, довгою сивою бородою та відкоркованою пляшкою в руці він скидався на одного з тих відчайдушних морських розбишак старого гарту, веселого серед насильства і лиха. «Остання трапеза на борту», – врочисто пояснив він. «Ми й різки не мали в роті цілий день, і немає сенсу лишати це все». Він махнув пляшкою і показав на сплячого капітана. Він сказав, що нічого не може взяти до рота, тож я поклав його спати, розповідав він далі. А коли я здивовано вирячився, додав: «Не знаю, хлопче, чи ви знаєте, цей чоловік не спав, мабуть, уже кілька днів, а на човнах, хай йому біс, багато не поспиш. Якщо ви й далі марнуватимете час, тут і човнів скоро не буде», – обурено кинув я. Я підійшов до капітана і поторсав його за плече. Кінець кінцем він розплющив очі, але не ворушився. «Час рушати, сер», – спокійно мовив я. Капітан на силу підвівся, глянув на полум'я, на море, що іскрилося навколо корабля, і було чорним-чорним, як чорнило. Трохи далі подивився на зорі, які тьмяно сяяли крізь тоненький серпанок диму на чорному небі, чорному, мов ереб. «Наймолодші йдуть першими», – наказав капітан. Прості моряки, витерши вуста тильним боком долоні, підвелися, перелізли через гакаборт і зникли. Решта пішли за ними. Один, уже переступаючи, на мить зупинився спорожнити пляшку. Потім ми перерізали фалінь баркаса, і три човни, зв'язані докупи, відійшли від корабля. Ми покинули його рівно через 16 годин після вибуху. Магон командував другим човном, а мені доручили найменший, завдовжки 4,5 метри. Баркас міг би вмістити нас усіх, але капітан сказав, що слід урятувати якомога більше майна, щоб показати страховим агентам. Тож отак я став капітаном свого першого судна. Я мав із собою двох моряків, мішок печива, кілька бляшанок м'яса і барильце води. Мені наказали триматися близько від баркаса, щоб у разі негоди ми могли перебратися на нього. І знаєте, що я надумав? Надумав розстатися з товариством, тільки-но матиму змогу. Я хотів абсолютно сам командувати своїм першим судном. Я не збирався плисти у складі ескадри, якщо існував шанс на незалежне плавання. Я сам допливу до землі. Я випереджу решту човнів. Молодість – усе то молодість. Дурна, чарівна, прекрасна молодість. Але ми попливли не одразу. Годилось побачити загибель корабля,
Отож, човни тієї ночі дрейфували навколо нього, піднімаючись і опускаючись на хвилях. Люди дрімали, прокидалися, зітхали, стогнали. Я дивився на охоплений вогнем корабль. Між пітьмою моря і мороком небес корабель несамовито палав на диску пурпурової води, помереженому криваво-червоною грою відблисків, на диску блискучої лиховісної води. Ясне високе полум'я, незмірне і самотнє, здіймалося з океану, а вгорі переходило в чорний дим, що ненастанно линув у небо. Корабель горів шалено, скорботно і разюче, мов погребове багаття, розкладене серед ночі на просторі океану під очима зір. Ця чудова смерть дісталася старому кораблеві наприкінці його працьовитих днів як ласка, як дар, як винагорода. Перехід його втомленого духу під опіку зір і моря зворушував, мов картина славетного тріумфу. Щогли впали в досвіта, тож якийсь час вибухали та вирували іскри, що, здається, наповнювали летючим вогнем терплячу і пильну ніч, неозору ніч, що мовчки нависала над морем. Коли розвидніло, від корабля лишився тільки обвуглений корпус, що й далі плавав під хмарою диму і мав усередині масу розжевреного вугілля. Потім ми вставили весла і човни, ставши вервечкою, опливли рештки корабля, немов на врочистій процесії, баркас ішов попереду. Коли ми опливали корму, тонесенький дротик полум'я підступно полетів у наш бік, і тут раптом корабель став тонути, спершу ніс із гучним сичанням пари. Ще не згоріла корма, потонула останньою. Але фарба, що зникла, порепалася, облущилась, літер уже не стало, не було слів, не було впертого девізу, що становив, немов, душу корабля. Тож він уже не показав ранковому сонцю свого кредо і своєї назви. Ми попливли на північ. Подув бриз, і десь о півдні всі човни востаннє зійшлися разом. Я не мав у човні ані щогли, ані вітрила, але пристосував замість щогли запасне весло і напнув на ньому шлюпковий тент, використавши як рею багро. Це вітрило, безперечно, було завеликим для човна, але я тішився, знаючи, що з вітром у корму я можу перегнати решту човнів. Мені доводилося чекати їх. Потім ми всі розглядали капітанову карту, а після товариської трапези, щерствого хліба і води отримали останні настанови. Вони були прості – прямувати на північ і якомога триматися разом. «Марлоу, будь обережним із цим аварійним рангоутом», – застеріг капітан. Ще до заходу сонця над двома човнами, що лишилися далеко позаду, промчав шквал із рясним дощем. І тоді я востаннє бачив їх, побачивши знову лише на суходолі. Наступного дня я сидів і стернував своєю черепашкою, не маючи навколо нічого, крім води і неба. Щоправда, пополудні я побачив горішні вітрила далекого корабля. Проте не сказав нічого, а мої моряки не помітили їх. Бачите, я боявся, що він може плисти на батьківщину. А я не мав наміру повертатися назад від брам сходу. Я стернував до Яви. Знаєте, ще одна благословенна назва, як і Бангкок. Я стернував багато днів. Мені не треба розповідати вам, що означає плисти у відкритому човні.
Я пам'ятаю безвітряні ночі та дні, коли ми, знай, веслувалися та веслували, а човен, здається, не рухався, немов зачарований у колі морського обрію. Я пам'ятаю спеку, потопи шквальних дощів, які змушували нас нестямно вичерпувати воду, зате наповнювали наше барильце водою. І пам'ятаю 16 останніх годин, коли рот був сухий, мов попіл, а я затискав стерно над кормою, утримуючи свій перший корабель носом до розбурханих хвиль. Доти й я не знав, який я насправді. Пам'ятаю скривлені обличчя, понурі постаті моїх двох моряків, і пам'ятаю свою молодість і чуття, що вже ніколи не поверталося до мене. Чуття, що я житиму вічно, переживу море, землю і всіх людей. Оманливе чуття, яке вабить нас до радощів, небезпек, кохання, марних зусиль і смерті. Тріумфальну переконаність у силі, теплі життя в жменці пороху, жар у серці, який щороку тьмяніє, холоне, меншає і гасне, гасне надто скоро, ще до того, як скінчиться саме життя. І ось як я бачу схід. Я бачив його потаємні місця, зазирав у саму його душу. Але тепер я завжди бачу його з маленького човна. Високі контури гір, сині й далекі на світанку, наче тоненький туман опівдні і зубчатий пурпуровий мур на заході сонця. Я відчуваю весло в своїй руці, бачу очима палюче синє море, бачу бухту широку, гладеньку, мов скло, бухту поліровану, наче крига, сяйливу в пітьмі. Десь далеко над мороком суходолу ясніє червоне світло, а ніч м'яка і тепла. Ми тягнули весла зболеними руками, і раптом серед тихої ночі до нас долинув подих вітру, подих слабкий, літеплий, сповнений дивних ароматів цвітіння і запашної деревини. Перше зітхання сходу на моєму обличчі. Цього я ніколи не забуду. Воно було невідчутнє, і полонило мене, мов чари, мов обіцянка пошепки загадкової втіхи. Ми веслували цей останній етап 11 годин. Двоє веслували, а той, чия черга була відпочити, сидів за румпелем. Ми розгледіли червоне світло в тій бухті і пливли до нього, гадаючи, що воно може позначати якийсь невеличкий прибережний порт. Ми проминули два судна чужеземні з високою кормою, що спали на якорі, і, наближаючись до світла, тепер дуже тьмяного, вперлися носом човна в край причалу, що виступав у море. Ми були сліпі від утоми. Мої моряки пустили весла і впали на банки, мов мертві. Я прив'язав човна до палі. Течія легенько брижила воду. Духмяна пітьма берега громадилася великими масами, густими колосальними брилами рослинності, можливо, німими і фантастичними формами. Коли їх підніжжя ледь ясніло, неначе ілюзія півколу пляжу. Не було ані світла, ані найменшого руху, ані звуку. Загадковий схід постав переді мною напахчений, наче квітка, мовчазний, як смерть, темний, мов могила. Я сидів виснажений до краю, тішачись, як завойовник, забувши про сон, і заворожений, немов мені відповів слабенький крик. То був капітан. Я перегнав флагманське судно на 3 години і був радий почути тремтячий, втомний голос старого капітана. «Це ви, Марлоу?» «Сер, зважайте на край цього причалу», – застеріг я.
Капітан підплив обережно і мав при собі врятований глибоководний лотлінь для страхових агентів. Я ослабив свій фалінь і порівнявся з баркасом. Мокрий від роси капітан сидів, мов побитий на кормі, склавши на колінах руки. Його моряки вже заснули. «Я пережив тут тяжкі часи», – промимрив він. «Магон позаду, не дуже далеко». Ми розмовляли пошепки, дуже тихо, немов боялися пробудити землю. Але саме тоді наших моряків не розбудили б ані гармати, ані грім, ані землетрус. Озирнувшись під час розмови, я побачив далеко в морі яскраве світло, що рухалося серед ночі. «Повз пропливає пароплав», – повідомив я. Та він не пропливав, а заходив у бухту, навіть підплив близько до нас і став на якір. «Я хочу», – сказав старий капітан, – «щоб ви з'ясували, чи він англійський. Може, вони могли б підвести нас куди-небудь?» Капітан видавався знервованим і занепокоєним, тож, торсаючи і шарпаючи, я довів одного зі своїх моряків до стану сновиди, тиснув йому в руки весло, взяв інше, і ми попливли до вогнів пароплава. На ньому чувся гамір голосів, лункий металевий брязкіт із машинного відділу, кроки на палубі. Ілюмінатори сяяли, круглі, наче вирічені очі. Рухалися тіні, контури якогось чоловіка видніли й на капітанському містку. Чоловік почув плюскіт весел. А потім я й вуста не встиг розтулити. Схід заговорив до мене, але західним голосом. Цілий потік слів лився в загадкову, лиховісну тишу. Іноземних, сердитих слів, змішаних зі словами і навіть цілими реченнями доброю англійською мовою. І це дивувало менше, але становило ще більшу несподіванку. Той голос лаяв на всі заставки і проклинав, порушував урочисту тишу бухти з залпом наруги. Він почав називати мене свинею, і від цього слова розвинулось англійською мовою крещендо прикметників, які навіть годі проказати. Той чоловік шалів двома мовами, і то з такою щирою люттю, що майже переконав мене, що я якимось чином порушив гармонію Всесвіту. Я на силу міг розгледіти його, але почав думати, що він доведе себе до пароксизму несамовитості. Раптом чоловік замовк, і я чув, як він форкає і сякається, наче морська свиня. «Будь ласка, що це за пароплав?» – озвався я. «Ага, що це? А ви хто?» «Команда англійського барка, що згорів у морі. Ми припливли сюди сьогодні ввечері, я другий помічник. Капітан на баркасі і хоче знати, чи підвезли б ви нас куди-небудь?» «О, Господи! Слухайте! Це піднебесний із Сінгапура повертається додому. Я поговорю з вашим капітаном завтра вранці. І слухайте, ви чули, що я казав допіру?» «Мабуть, вас чула вся бухта. Я думав, ви човен із берега. А тепер слухайте, цей клятий ледачий паскуда, доглядач, знову пішов спати, бодай би не прокинувся. Світла немає, і я мало не наскочив на край цього чортового причалу. Це він уже втретє виробляє таке зі мною. Тож запитую, чи можна витримати таке? Цього досить, щоб довести людину до божевілля. Я подам рапорт на нього. Скажу заступникові нашого представника, щоб його звільнили. Бачите, тут світла немає. Воно не горить, правда? Я беру вас за свідка, що світла немає. Знаєте, тут має горіти світло. Червоне світло на... Тут горіло світло, смиренно зауважив я. Хлопче, але ж тепер не горить? Який сенс у таких балачках? Невже ви самі не бачите, що його немає? Якби вам довелося вести дорогий пароплав уздовж цього забутого Богом берега, ви б теж хотіли мати світло. Я копатиму того неробу ногою від краю до краю цього нікчемного причалу. Ось побачите. Я...
Тож я можу сказати своєму капітанові, що ви заберете нас?» – урвав я його. «Так, я заберу вас. На добраніч», – грубо кинув він. Я поплив назад, знову прив'язав човна до причалу, а потім нарешті заснув.